планується закупівля медичного апарату, який допоможе, сприятиме ранній діагностиці новонароджених діток на слух. Вартість такого апарату становить 250 тисяч гривень. Для Хмельницької області цілком доступні кошти. Якщо кожна людина по одній гривні, хтось більше кине в скриньку, ми можемо такі кошти назбирати і такий апарат для нашої Хмельницької обласної дитячої лікарні придбати.